Розділ четвертий СЕР Генрі Баскервіль. Наступного дня ми поснідали рано, і Холмсу, одягненому у халат, довелося трохи почекати домовленої зустрічі. Наші клієнти були точними. Як тільки годинник вибив десяту, з'явився доктор Мортімер у супроводі молодого баронета. Той виявився невеликим на зріст, але дуже міцним, жвавим чоловіком років тридцяти, з темними очима і густими чорними бровами на енергійному обличчі, яке мало задерикувати вираз. Одягнений він був у твідовий червонястим полиском костюм, а його засмагла шкіра свідчила про те, що більшу частину часу. Він проводить просто неба. Проте твердий погляд і спокійна впевненість у поводженні виказували у ньому джентльмена Сер Генрі Баскервіль», – відрекомендував його доктор Мортімер. Так саме він, мовив баронет. Дивна річ, містере Шерлок Холмсе, але якби мій друг не запропонував мені завітати до вас сьогодні вранці. Я зробив би це самостійно. Я чув, ви вмієте розгадувати невеличкі загадки? А я цього ранку зіткнувся з такою, над якою треба добре посушити голову. Але мені цей Ребус не до снаги. Е, прошу вас, сідайте, сер Генрі. Чи правильно я зрозумів, що після приїзду в Лондон з вами трапилося щось незвичайне? Та цьому випадку я не надаю надто великого значення, містере Холмсе. Цілком ймовірно, що це просто якийсь жарт. Сьогодні вранці я одержав цього листа, якщо його можна так назвати. Сер Генрі поклав на стіл конверт, і ми всі схилилися над ним. Конверт був звичайний сіруватого кольору. Адресу на ньому, готель Нортумберленд Серові Генрі Баскервілю, було написано великими друкованими літерами, стояв поштовий штемпель Чарінг Кросс. І час відправлення вечір учорашнього дня. Кому було відомо, що ви збираєтеся зупинитися у готелі Нортомберленд? спитав Холмс, пильно дивлячись на нашого гостя. Та ніхто не міг знати. Я вирішив це тільки після зустрічі з доктором Мортімером. Але ж, певно, доктор Мортімер зупинився в тому готелі раніше? Ні, я знайшов притулок. У друга, – мовив доктор, ніяк було дізнатися, що ми поїдемо саме у цей готель. Ха. Здається, хтось дуже цікавиться вашими переїздами. Холмс вийняв з конверта пів аркуша паперу, згорнутого вчетверо, розгорнув його і поклав на стіл. Посередині листка стояла одна єдина фраза. Складено з підклеєних одне до одного слів. Там було таке: якщо життя вам не набридло, і ви не хочете збожеволіти, тримайтеся далі від пустища. Слово пустище було написано чорнилом, але друкованими літерами. Так от, може, ви скажете мені, містере Шерлоку Холмсе, повів далі сер Генрі Баскервіль. що чорт забирається означає? І хто так дуже цікавиться моїми справами? А ви що про це думаєте, доктор Мортімери? Ви повинні визнати цього разу тут немає нічого надприродного. Так, сер, але лист могла надіслати людина, яка переконана, що вся ця історія надприродна різко спитав сир Генрі. Здається, мені ви, джентльмени, знаєте про мої справи набагато більше, ніж я сам. Ще до того, як ви підете з цієї кімнати, сир Генрі, ми поділимося з вами нашими знаннями, заспокоює його Шерлок Холмс. А поки що, з вашого дозволу, візьмемо за вивчення цього дуже цікавого документа, скомпонованого і надісланого вам учора ввечері. Вотсоне, у вас є вчорашня Таймс? Отам у кутку. Якщо не важко, дайте її мені внутрішню сторінку, будь ласка, ту, де основні статті. Холмс швидко пробіг очима кожну колонку. Редакційний матеріал про свободу торгівлі. М -м -м. Дозвольте прочитати з нього один уривок. Якщо різні добродії доводитимуть вам, ніби ту галузь торгівлі або промисловості, в якій ви маєте власні інтереси, буде захищено протекціоністськими тарифами, то тримайтеся далі від таких порадників, бо треба збожеволіти, щоб не бачити подібна система, яка ще не набридло вводити людей в оману, кінець кінцем підірве ефективність нашого імпорту. І хочете ви того чи не хочете, але жити на нашому острові не стане кращим. Ну, що ви на це скажете, Отсоне? радісно вигукнув Холмс, задоволено потираючи руки. Чудова думка, чи не так? Доктор Мортімер подивився на Холмса з таким жалем, ніби перед ним був безнадійно хворий. А сер Генрі Баскервіль спантеличено втупився своїми темними очима у мене. «Я... Не дуже знаюся на тарифах та прескурантах», – сказав він. Але, як на мене, ми трохи відхилилися від теми нашої розмови, бо йшлося про цю ось записку. Навпаки, сер Генрі, я вважаю, що ми говоримо виключно про неї. Отсон, знайомий з моїм методом краще від вас, але боюсь. Навіть він не збагнув значення прочитаного мною уривка. Так, я. Справді не розумію, який зв'язок між запискою і газетою. А проте, мій любий Отсоне, зв'язок тісний, бо одне зроблено з другого. Якщо вам, ви тримайтеся далі від збожеволіти не набридло, не хочете життя. Ну, хіба ви не бачите, звідки взято ці слова? Чорт забирай, ви маєте рацію. Це просто неймовірно. вигукнув сир Генрі. Якщо ваші сумніви ще не розвілися, то зверніть увагу на слова Тримайтеся далі від. їх вирізано одним шматком. Ану, ану, ну. та так воно ж є!» Цього, містера Холмса я навіть уявити не міг, сказав доктор Мортімор, здивовано розглядаючи мого друга. Я не здивувався б, якби хтось сказав, що ці слова вирізано з газети, але ви зуміли визначити, з якої саме і з якої статті. А це, як на мене, диво дивне. Як же ви здогадалися? Я припускаю докторе, ви можете відрізнити череп негра, від черепа ескімоса. Безумовно. Але як? А так, бо це мій улюблений коник. Різниця між одним і другим цілком очевидна. Надбрівні дуги, лицевий кут, щелепний вигін. Так, от у мене теж є свій коник. І для мене різниця між одним і другим не менш очевидна. Моє око бачить таку ж величезну різницю між освинцьованим Боргесом, яким друкується Таймс, і неохайним шрифтом дешевих вечірніх листків, як ваше, між черепом негра і ескімоса. Вміння розрізняти шрифт, одне з найелементарніших для спеціаліста, який має справу з криміналом, хоч повинен зізнатися, що одного разу, коли був ще дуже молодий, я сплутав лід з Меркурі з Вестерн News. Але шрифт передової в Таймс неможливо сплутати з якимсь іншим, і ці слова взято тільки з неї. А оскільки лист зроблено вчора, були всі підстави шукати їх у номері за вчорашнє число. І як я вас зрозумів, містер Холмсе, сказав сер Генрі Баскервель. — хтось вирізав слова, одержаної мною записки ножицями з манікюрними ножицями, уточнив Холмс. Ви ж бачите. Ножиці були дуже короткі, бо, щоб вирізати слова тримайтеся далі від, різальнику довелося клацнути ними кілька разів. Ха, Оце так. Отже хтось вирізав ці слова короткими ножицями, намазав їх клейстером. Гуміарабіком, підказав Холмс. Намазав їх гуміарабіком і наклеїв на папір. Але хотілося б знати, чому слово. Пустища написано від руки. Тому що автор листа не знайшов їх у газеті. Інші слова досить звичайні, їх легко знайти у будь-якій газеті, а слово пустище зустрічається нечасто. А Аже ж, цим усе і пояснюється. А ще щось, небудь, містере Хонсе, ви вичитали в цьому посланні? Вичитав. Кілька дрібниць, хоч автор листа й доклав неймовірних зусиль, аби не залишити ніяких слідів, адресу, як ви помітили, написано великими друкованими літерами. Але така газета, як Таймс, рідко потрапляє в руки людей не дуже добре освічених. З цього таким чином ми можемо зробити висновок, що лист підготувала освічена людина, яка хотіла видатися неосвіченою, а її намагання приховати власний почерк. Дають підстави припустити, що цей почерк вам або вже відомий, або може стати відомим пізніше. Крім того, зверніть увагу на те, що слова наклеєно нерівно, одні вище, другі нижче. Слово життя, наприклад, вилізло зовсім кудись, не туди. Це може свідчити як про недбалість автора листа, так і про його хвилювання або поспіх. В цілому я схиляюсь до останнього, тому що лист для нього, очевидно, річ серйозна, і навряд чи він міг дозволити собі недбалість. Якщо ж автор листа поспішав, то виникає дуже цікаве запитання що ж саме було причиною цього поспіху, оскільки лист, надісланий учора хоч би як пізно, все одно встиг би дійти до сера Генрі ще до його виїзду з готелю? Може, автор листа боявся, що йому. Перешкодять? Але хто? Ми вже вступаємо якоюсь мірою в сферу здогадів, зауважив доктор Мортімор. Скажіть краще, в сферу, де зважують всі ймовірності і вибирають ту, яка заслуговує на першорядну увагу. Це наукове використання можливостей уяви, проте ми завжди маємо певну матеріальну основу, від якої і починаємо рух нашої думки. Ви, безумовно, назвете це здогадом, але я майже впевнений, що адресу написано в якомусь готелі. Та чому, власне, ви так вважаєте? Якщо ви уважно оглянете конверт, то побачите, що і перо, і чорнило завдало авторові мороки. Перо зробило дві ляпки в одному слові, і на ньому тричі кінчалося чорнило. Поки писалася ця досить коротка адреса, отже чорнила в чорнильниці було мало. Власне ж, перо або чорнильницю, не часто допускають до такого стану, а щоб одразу і те і те відмовлялося служити, то такого взагалі не буває ніколи. Ви ж знаєте, які в готелях пера і яке чорнило, а чогось кращого нам не знайти. Так я майже не вагаючись, можу твердити. Що якби ми мали можливість оглянути кошики для паперів у готелях, розташованих навколо Чарінг Крос, то знайшли б залишки порізаної передовиці в Таймс і таким чином дісталися б прямісінько до особи, яка є автором цього своєрідного послання. Чекайте, чекайте, що це? Він заходився пильно вивчати аркуш паперу, на якому було наклеєно слова. Тримаючи його на відстані одного двох дюймів від очей. Ну, що? Ні, ні, нічого. відповів Холм, скидаючи лист на стіл, чистий аркуш паперу навіть без водяних знаків. Ми витиснули з цього дивного листа все, що було можливо. А тепер, Генрі, скажіть, будь ласка, чи не трапилося з вами чогось цікавого? Після того, як ви прибули в Лондон? Ні, містере Холмса, мабуть, ні. Ви не помітили, за вами ніхто не йшов слідом, не стежив за вами. Ха, здається, я опинився в якомусь пригодницькому романі, сказав наш відвідувач. Якого біса, комусь треба ходити або стежити за мною? Зараз ми до цього дійдемо. Ви... Нічого більше не можете розповісти нам, перш ніж ми перейдемо до основного? «Ну, Це залежить від того, що саме, на ваш погляд, варте уваги. Та все, Все, що так чи так, виходить за рамки повсякденного буденного життя. Сер Генрі посміхнувся. Я ще мало знаю англійські звичаї, бо майже все життя провів в Сполучених Штатах і Канаді. Але думаю, що коли у вас зникає один черевик, це не вважається тут нормальним. Ви загубили один черевик? Мій любий сер. вигукнув доктор Мортімер. Ваш черевик просто помилково поклали кудись в інше місце. Ви знайдете його, як тільки повернетеся у готель. Ну, чи варто турбувати містера Холмса такими дрібницями? Ну, мене ж спитали, чи не трапилося зі мною що небудь не зовсім звичайне? Цілком правильно, підтримав Холмс. Хоч би яким би зглуздим те не зовсім звичайне здавалося, ви повинні про це розповісти. То ви кажете загубили черевик? Ну, добре, нехай його поставили в інше місце. Ввечері я виставив за двері обидва черевики, а вранці там стояв тільки один. А від хлопця, який чистить взуття, добитися зрозумілої відповіді мені не вдалося. Найгірше те, що я тільки вчора купив їх на стренді, і навіть ні разу не взув. Ви їх не носили і виставили за двері, щоб їх почистили. Навіщо? Червики коричневі, їм потрібний був крем, щоб вони блищали. Ось чому я їх і виставив. Отже, приїхавши вчора в Лондон. І оселившися у готелі, ви зразу ж пішли і купили черевики. Я вчора багато ходив по крамницях разом з доктором Мортімером. Розумієте, якщо вже мені доводиться зробитися тут сквайром, то й одягатися треба відповідно, бо цілком можливо на заході я звик ставитися до свого гардероба досить безтурботно. Серед інших речей я купив ці коричневі черевики, віддав за них шість доларів і не встиг їх взути, як один уже вкрали. Якщо це крадіжка, то неймовірно безглузда, сказав Шерлок Холмс. Мушу признатися, я поділяю впевненість доктора Мортімера в тому, що черевик скоро знайдеться. Здається мені, джентльмени, рішуче почав баронет, я надто багато говорю, хоч майже нічого не знаю. Пора вам вже додержати свого слова і детально пояснити мені, куди ви хилите. Ваша вимога цілком обҐрунтована, погодився Холмс. Доктор Мортімере. На мою думку, вам треба розповісти все серові Генрі, так, як ви розповіли нам. Підбадьорений цією підтримкою. Наш учений друг видобув з кишені свої папери і виклав усю історію так, як і напередодні вранці. Сер Генрі Баскервіль слухав доктора з глибокою увагою, час від часу, перериваючи розповідь здивованими вигуками. Ну, я, здається, одержав спадщину, за яку мстяться. мовив він. Коли довгу оповідь було закінчено. Звичайно, я чув про собаку ще в дитинстві. Цю історію любили розповідати в нашій родині, але я ніколи не ставився до неї серйозно. Що ж до смерті мого дядька, то в голові у мене зараз усе переплуталося, і я ще нічого не можу зрозуміти. Та ви самі, здається, не вирішили, до кого тут треба звертатися до поліцейського чи до священника?» Достеменно так. А тепер ще цей лист, що знайшов мене в готелі, очевидно, він має відіграти якусь призначену йому роль. Лист показує, що про події на пустищі хтось знає більше від нас, зауважив доктор Мортімер. А також те, що цей хтось не ставиться до вас погано, бо попереджає про небезпеку. Додав Холмс: або, можливо, хоче, дбаючи про власні інтереси, відлякати мене від баскервіль Баскервільхолу? Це теж, звичайно, не виключено. Я дуже зобов'язаний вам, докторе Мортімера, за те, що ви поставили переді мною проблему, яка має кілька цікавих альтернатив. Але зараз, Генрі, нам необхідно вирішити одне практичне питання. Варто вам. Чи не варто їхати у Баскервіль-Холл? А чому б мені не поїхати? Там, здається, небезпечно. Та про яку небезпеку ви говорите? Про ту, що виходить від Злого Духа нашої родини, чи про ту, що виходить від людей? Ото це нам і треба з'ясувати. Хоч би звідки вона загрожувала. Моя відповідь готова. Немає такого диявола в пеклі, містер Холмсе, і немає такої людини на землі, які можуть перешкодити мені поїхати в своє родове гніздо. Оце і є моя остаточна відповідь. Чорні брови серегенрі нахмурилися, смагляве обличчя залило рум'янцем. Бурхлива і непогамовна баскервільська натура явно давала себе знати в цьому останньому представнику старовинного роду. До речі, вів він далі. Я ще не встиг як слід обміркувати все те, що почув сьогодні від вас. Людині буває важко все зрозуміти і все вирішити за одним присідом. Мені хотілось би побути з годину самому і спокійно поміркувати. Слухайте, містер Хомсе, зараз половина на дванадцяту, і я їду звідси просто в готель. А що, коли ви з вашим другом доктором Вотсоном завітаєте до нас на ленч? Десь годині о другій. На той час я зможу більш ясно сказати вам, що саме робитиму. Це буде зручно для вас, Вотсоне. Цілком. Тоді чекайте нас. Е, гукнути вам кеб? Ні, я краще прийдуся пішки, бо ця розмова трохи вивела мене з рівноваги. Я із задоволенням приєднаюсь до вас, сказав його товариш. Тоді до зустрічі о другій. До побачення і нехай вам щастить. Ми чули, як наші відвідувачі спустилися сходами і зачинили за собою вхідні двері. І тут Холмс миттю перетворився з млявого марудника на людину дії. Вдягайтеся, не швидко. Не можна гаяти й хвилини. Він кинувся в свою кімнату, на ходу знімаючи з себе халат і зразу ж повернувся назад уже у сюртуці. Ми збігли сходами на вулицю. Доктор Мортімер і Баскервіль були ярдів за двісті попереду нас. Вони йшли у напрямку Оксфорд-стріт. Наздогнати і зупинити їх Ні, за що в світі, мій любий, Уотсене. Я цілком задоволений вашим товариством, аби лише моє вам не набридло. А наші друзі мають рацію День для прогулянки справді чудовий. Він пришвидшив ходу. І поступово відстань між нами і нашими недавніми відвідувачами зменшилася наполовину. Отак, тримаючись від них за сотню ярдів, ми вийшли на Оксфорд-стріт, звідти на ріджен стріт. Біля одного з магазинів сер Генрі і доктор Мортімер, розглядаючи вітрину, трохи затрималися, і Холмс зупинився теж. Замить він задоволено клацнув язиком. І я, простеживши за напрямком його уважного погляду, побачив, що кеб, який зупинився на протилежному боці вулиці, знову повільно рушив уперед. У кебі сидів пасажир. Цей чоловік нам і потрібен, Уотсоне. Ходімо, хоч роздивимося його добре, якщо нічого іншого не зможемо зробити. Крізь бічне віконце кеба. Я мигцем побачив густу чорну бороду і пронизливі очі, що невідривно дивилися на нас. І зразу ж прочинилося віконце на дашку кеба, кучеру різким голосом було щось наказано, і Кеб шалено помчав по ріджент стріт. Холмс роззирнувся, шукаючи очима вільний екіпаж, але не побачив жодного. Тоді він кинувся у гущавину вуличного руху, наздоганяючи підозрілий кеб. Але той уже встиг від'їхати так далеко, що його вже не було видно. Ось тобі й маєш, серце мовив блідий від досади Холмс, випірнувши з потоку екіпажів і на силу переводячи подих. Це ж треба, щоб нам так не поталанило і щоб я виявився таким неповоротким. Вотсоне, вотсоне, якщо ви чесний чоловік, то поряд з успіхами обов'язково повинні занотувати і оцю мою невдачу. А хто цей чоловік? маю уявлення, підглядач? Ну, з того, що ми знаємо, випливає очевидна річ за Баскервілем хтось дуже пильно стежить від його приїзду в Лондон, інакше звідки б стало так швидко відомо, що він зупинився в готелі Нортумберленд. Якщо за ним ходили назерці в перший день, то запевняю, стежить і сьогодні. Ви, мабуть, помітили, що, поки доктор Мортімер читав нам манускрипт. Я двічі підходив до вікна. Так, пам'ятаю, я дивився, чи не вештається хтось біля нашого будинку, але нікого не помітив. Ми маємо справу з розумним чоловіком, Вотсоне, це надзвичайно серйозно, і, хоч я ще не дійшов висновку, з якими силами, добрими чи злими ми зіткнулися, але я постійно відчуваю їхню могутність і їхній точний розрахунок. Коли наші нові друзі пішли, я негайно подався слідом за ними, сподіваючись помітити їхнього невидимого супутника, але той виявився настільки хитрим, що не понадіявся на свої ноги, а найняв кеб, щоб або тягтися позаду них, або їх обганяти і залишатися в такий спосіб непоміченим. Його прийом має ще й додаткову перевагу, яка полягає в тому, що якби вони теж узяли кеб. То він не втратив би можливості стежити за ними і далі. Проте одна очевидна незручність у його прийомі є залежність від кебмена? Саме так. Який жаль, що ми не запам'ятали його номер. Мій любий Отсоне, хоч сьогодні я й виявився недотепою, але як ви можете хоч на мить припустити, що я пропустив нагоду запам'ятати номер кеба. Ось він. Дві тисячі сімсот чотири. А втім, зараз він нам ні до чого. Не розумію, що ще ви могли зробити. Помітивши кеб, я повинен був негайно повернути в інший бік, потім не поспішаючи найняти кеб і їхати за першим на пристойній відстані або ще краще податися до готелю Нортумберленд і чекати там. І коли наш незнайомець приволігся б туди слідом за Баскервілем. Ми дістали б можливість зіграти з ним у його ж гру і подивитися, куди він поїде. А вийшло так, що через нашу нетерплячість і необачність, з яких той чоловік скористався з надзвичайною вправністю, ми себе виказали, а його загубили з очей. Під час цієї розмови ми повільно йшли по Ріджен-стріт, не бачачи вже ні доктора Мортімера, ні Його супутника, які давно зникли десь попереду нас. Немає рації йти за ними, сказав Холмс. Їхня тінь кудись утекла і тепер не повернеться. Треба подивитися, які карти ми маємо на руках, і сміливо пускати їх у гру. Ви добре роздивилися обличчя чоловіка у кебі? Я побачив тільки його бороду. Я теж. «Щого роблю висновок, що борода, очевидно, фальшива. Розумному чоловіку, який виконує таку делікатну роботу, борода потрібна тільки для того, щоб сховати обличчя. Ходімо ну, сюди, Вотсоне. Він повернув в одну з розсильницьких контор цього району, управитель якої зустрів його з розкритими обіймами. А Вілсоне? Ви, бачу, не забули тієї дрібної справи, в якій мені пощастило вам допомогти? Ні, сер, не забув. Ви врятували моє добре ім'я, можливо, і життя. Ви перебільшуєте, дорогий друже. Пригадую, Вілсоне, у вас був один хлопець на ім'я Картрайт, який під час розслідування вашої справи виявив небо яку кмітливість. Так, сер, він і досі у нас. Чи не можна викликати його дзвінком? Дякую. І ще, будь ласка, розміняйте мені ці п'ять фунтів. На виклик управителя з'явився хлопець років чотирнадцяти з кмітливим розумним обличчям. Він зупинився перед нами з величезною пошаною, втупившись поглядом у знаменитого детектива. Дайте, будь ласка, путівник по готелях, попросив Холмс. Дякую. Ось тут картайте. Назви 23 готелів. Всі вони близько від Чарінг Кросс, бачиш? Так, сер. Ти обійдеш їх усі по черзі. Так, сер. Щоразу ти даватимеш швейцарам біля вхідних дверей по шилінгу. Ось тобі 23 шилінги. Так, сер. Кожному кажи, що тобі треба подивитися вчорашнє паперове сміття. Пояснюватимеш це так. Одну важливу телеграму помилково доставили не туди, і тобі наказано її знайти. Зрозумів? Так, сер. Але насправді ти шукатимеш внутрішню сторінку газети Times з кількома дірками, вирізаними ножицями. Ось тобі номер Times. А це та сторінка. Ти зможеш відрізнити її від інших. Зможеш? Так, сер. Швейцари на вхідних дверях посилатимуть тебе до портєве вестибюлі. їм ти теж даватимеш по шилінгу, ось тобі ще 23 шилінги. В 20 готелях з 23 тобі, мабуть, скажуть, що вчорашнє паперове сміття спалено або викинуто. Але врешті трьох тобі покажуть купи паперів, і в них ти шукай цю сторінку газети Таймс. Шансів знайти її у тебе майже ніяких. Ось тобі ще десять шилінгів на непередбачені витрати. Ввечері даси мені телеграму на Бейкер стріт, в якій відзвітуєш, що тобі пощастило зробити. А тепер, Нам лишається останнє зробити по телеграфу запит про кебмена номер 2704, після чого заскочимо в одну з картинних галерей на Бонд-стріт і проведемо там час до ленчу з нашими друзями.